Говорю принципіальменте Катюха. Фідель Кастро святкує у вівторок 87-й день народження. Кубинський лідер, який керував країною півстоліття, нині живе у скромному будинку разом з дружиною та пише книги. З нагоди дня народження команданте у гавані відбувся лише невеликий концерт. Однак для кубинців Фідель, як і раніше, ікона революції. Для мене кубинки Фідель – це все. Він найкращий лідер в історії нашої країни. Після Хосе Марті стоїть Фідель Кастро. Я бажаю йому ще довгих років життя і щоб він залишався нашим президентом. Майбутній лідер соціалістичної революції народився у родині заможного землевласника. Він закінчив факультет права і захопився політикою. У 1959 році створена ним партизанська армія повалила диктатора Батісту. Кастро націоналізував усю промисловість, транспорт, зв'язок і більшу частину земельної власності. У 1962 році протистояння зі Сполученими Штатами призвело до Карибської кризи і поставило світ на межу ядерної війни. За час правління команданти на нього здійснили понад 600 замахів.